Наївні, але не прості фантастичні персонажі художниці Марії Приймаченко займають центральну частину виставки в музеї українського живопису. Вона працює вже тиждень, і співробітники кажуть, встигли вдивитися у картини та навіть знайшли в них незвичайні деталі. Про цікавинки дізнавалася наша Ірина Каблуцька. Цю чарівну візуалізацію співробітники музею зробили для першої виставки творів Марії Приймаченко 2 роки тому. Зараз Національний музей українського народного декоративного мистецтва привіз ще кілька десятків її яскравих робіт. Знов дивовижних, ніби тільки-но намальованих. Бієналі нашого музею в Дніпрі. В цьому році їх 59, але це ті роботи, яких дніпряни ще не бачили. Квітів з очима ще дійсно не було. Музейники кажуть, це лише на перший погляд. Може здаватися, що персонажі Приймаченко одні й ті ж – звіри та птахи із загадковими посмішками. А твори Ганни Собачко-Шостак – взагалі просто орнаменти. І лише діти здатні знаходити те, що доросла людина не помічає. Здавалося б, навіть сама мистикиня Ганна Собачко-Шостак, вона прагнула створити декоративно-ошатну композицію квіткову, да, таку трошки барочну. Але хтось із діток саме у цьому листочку розглядів силует обличчя. І тому ось ми почали на ось ці такі плямки кольорові зовсім по-іншому дивитися. Абстрактне образне мислення та дитячий погляд на життя надавали натхнення цим художницям, каже мистецтвознавець. В контексті творчості своїх сучасниць художниці, які творили у стилі модерну і авангарду, по-новому постає наїв Марії Приймаченко. Це по-справжньому була дивовижна жінка. Варто лише поглянути на всі фарби, на всі барви, які вона застосовує у своїй творчості. От наскільки було чорним життя, настільки розквітає її творчість. Але звідки у творах Приймаченко перегукування із темами та символами народів інших континентів? Художниця мала освіту у 4 класи і не була знайомою з артефактами давніх цивілізацій. Але ж у цих творах можна знайти натяк на тибетську культуру і навіть мотиви майя та ацтеків. Жодний орнамент не займає місце в її творчості у чистому вигляді. Вона його доповнює, робить авторським, неповторним і таким чином перед нами розквітає справжня мова орнаменту Марії Приймаченко, неповторного. Втім, мистецтвознавці застерігають нас від надмірного аналізу. Головне те, що художниця зробила свій всесвіт, щоб навіть після життя, як вона сама казала, опинитися між цих тварин та квітів. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини 11-го каналу.